15 лютого в Україні вшановують День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Також цього дня виповнюється 27 років від дня завершення найбільш жорстокої та масштабної війни в Республіці Афганістан, яка тривала майже 10 років. У Борисполі відбувся мітинг-реквієм на честь загиблих воїнів-афганців. Вшанувавши героїв, присутні поклали квіти до меморіалу слави. Також пам'ятні заходи відбулися біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. За кожним воїном-афганцем своя доля, свій життєвий подвиг, свій крок у безсмертя. У страхітливому полум'ї війни народжувалися молоді солдати, командири, які з перших днів служби в Афганістані пізнали ціну життя, ціну справжньої чоловічої дружби, ціну взаємопідтримки, склали екзамен на мужність. Право відкрити мітинг було надано голові Бориспільської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Володимиру Сукачу. Сьогодні ми з вами започатковуємо нову традицію під назвою «Зустріч трьох поколінь». Три покоління, опалені війною, сьогодні зустрілись, щоб вшанувати учасників бойових дій та відзначити 27-му річницю виведення військ з Республіки Афганістан. І наш святий обов'язок з вами, шановні товариші, завжди пам'ятати наших бойових побратимів, які зложили голови на полі брані. Мітинг, присвячений 27-й річниці виведення військ Республіки Афганістан та 12-й річниці вшанування учасників бойових дій, оголошую відкритим. Через радянсько-афганську війну пройшло понад 160 тисяч українців, з них більше 2000, на жаль, загинули. Слова подяки військовослужбовцям висловив міський голова Анатолій Федорчук. Не дивлячись на плин часу, ми по-новому дивимося сьогодні на цю війну. На сході, на жаль, гинуть сьогодні теж наші побратими. І в числі цих побратимів також є і ваші побратими, воїни-афганці. І, мабуть, іронія долі полягає в тому, що по ту сторону барикад, з боку російського агресора, теж ваші побратими, воїни-афганці, з якими ви пліч-опліч пройшли цю страшну війну. Я зичу всім вам мирного неба, здоров'я, благополуччя і добра. Будьте здорові! Слава Україні! Слава героям! Про цю подію варто пам'ятати, адже багатьом рідним та близьким так і не довелося побачити живим свого героя – чоловіка, батька, сина або брата. Заступник голови Бориспільської районної ради Іван Недогибченко розповів про матеріальну допомогу, яку мають право отримати бійці. Держава, я вважаю, що в боргу перед тими, хто загинув, і перед тими, хто живе. Низько хочеться схилити голову перед вами за ваш подвиг, який ви зробили у ті роки. Було прийнято бюджет на 2016 рік, яким передбачено фінансування програми «Турбота» в розмірі 1 мільйон гривень. І я звертаюся до тих мешканців району, які присутні на цьому мітингу, що вони мають право на отримання матеріальної допомоги від районної влади для вирішення своїх матеріально-побутових проблем, а також на лікування. Від Північного територіального управління Національної гвардії України привітав воїнів із завершенням війни в Афганістані Олег Некрасов. Я хочу вас поздравити з цим праздником, з окончанням вашої війни. Я хочу, щоб більше вас, ваших дітей, ваших друзів ніколи не постигала та участь, яка постигла вас в молоді роки. А вам, воїни АТО, я хочу сказати большое спасибо за те, що у тяжелий час для України піднялись як один на защиту священних рубежей. І дай Бог, щоб ця безкомпромісна, безтолкова і непонятна війна швидше закінчилась. Від імені Національної гвардії командир окремого батальйону військової частини 3070 Володимир Ліченко привітав бійців із річницею та вручив подяку Бориспільській міській організації Української спілки ветеранів Афганістану. Шановні наші воїни, ветерани, афганці, учасники бойових дій на території інших держав, від себе особисто, і воїнів-гвардійців, вітаю вас цим святом. Велика вам шана, велика вам дякую, і дозвольте від себе особисто, від військової частини 3070, вручити подяку Володимиру Івановичу і Бориспільській міській організації ветеранів Афганістану. Привітати їх з 27-ї річницею виведення військ Афганістану. І вручити цю маленьку подяку, що вона
висіла в верхньому кабінеті, нагадувала на те, що Національна гвардія є, вона готова стати на защиту нашої вітчизни зараз, в ці дні. Відзнаки президента України було вручено членам сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Церемонію нагородження провели міський голова Анатолій Федорчук та голова Бориспільської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Володимир Сукач. Турусумбаєвій Любові Сергіївні, дружині загиблого старшого лейтенанта Турусумбаєва Ігоря Володимировича. То же самое, материальная помощь и вручается от имени Шалимова Владимира и Игоря Владимировича. Тема війни завжди була та буде болючою для людей. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».